Друзі, всім привіт! З вами Арсен з Фігматики і Михайло. Ми вирішили сьогодні вам зняти дуже класне відео в цікавому форматі. Ми будемо в режимі лайв оглядати 5 українських сайтів і ділитися своїми враженнями. Я буду звертати увагу більше на візуальний дизайн. А я буду брати до уваги маркетинг та досвід Та якісь непрофесіонала з точки зору дизайну. І ми вирішили подивитися сайти на платформі Рідне. Дуже класна платформа. Давно, до речі, ми очікували, щоб таке в Україні з'явилось, бо до цього ми дивились там здебільшого це якісь англомовні сайти, були москальські ще раніше. Але дуже круто, що з'явився такий український сайт, і ми будемо зараз по черзі дивитись і відберемо 5 сайтів, і власне будемо їх оглядати. Я думаю, перший можемо подивитись «Повернись живим». Знаю маленьку предісторію цього сайту. Буквально, напевно, місяць тому якась українська агенція зробила їм редизайн сайту. Я чув в Твіттері, що там були якісь розмови про це, хтось там вже коментував, класний клас, але я, власне, зараз тільки перший раз буду на нього дивитись. Ну, я також, напевно. Так, от у нас, власне, перший екран, і в мене одразу було питання зараз, чому так мало інформації взагалі на першому екрані, як ти вважаєш? Типу, це окопше? Бо мені здається, що тут, типу, мало. Немає меню, немає якогось call to action, просто якийсь такий собі маніфест, лозунг, ваша гривня, наша зброя, і все. Ну так, але це вже, на мою думку, це компанії такого масштабу, ну фонд, організація, коли вже awareness не на першому місці, і вони, я думаю, що по рівню впізнаваності в Україні десь на рівні з Кока-Колою, писати, хто вони є, що таке є фонд «Повернись живим», вже немає сенсу. Типу заходиш і зразу кнопка велика підписка. Зразу емоція, да, і полетіло. А що робиться, якщо ми натискаємо? Давайте глянемо. Ну, відповідно, ми зразу переходимо... Ну, давай же, відповідно, і задонатимо. Давай, від Фігматики залетить зараз моя карта. CVV-код, будь ласка. Раз, два, три. Тримка полетіла. Так, треба з телефона запрувити. В принципі, спрацювало. Чекай, thank you page, благословіння. Плата прийшла успішно і все. В принципі, нічого більше не відбувається. Ні, щось відбувається. Ні, нічого не відбувається. Да, я думаю, що було б класно, якби кудись нас ще переводило, да? На якусь відкритку приємно. Це нормально, в принципі, це окей. Але що я замітив, що тут немає можливості, я думаю, рекуррентного платежу налаштувати. Просто це все одноразова підписка. Одноразова. Я вже на підписку записав. Ну все, вітаю. Ні, дуже класно. Супер. Класно, що тут є зразу підписка і зразу другий тариф полетів. Дуже часто, що ми забуваємо просто про те, що потрібно донатити, про нас подбали. Ти зразу заходиш і підписку кожен місяць буде знімати. З того точки зору я на інший фонд хотів також організувати підписку, але в них типу не було це налаштовано. І я хотів через Монобанк попросити, щоб вони це, бо тому що є можливість рекурентно поповнювати мобільний телефон. Що таке рекурентно? Я щось забув. Ну, постійно. Підписка. Я попросив, щоб вони цей платіж на цей фонд зробили регулярним. А вони сказали, ні, ми таке не можемо робити. Ми не можемо поповнювати тобі телефон регулярно, але не донатити, і ми працюємо над цим. Ну що, перший екран, давайте до дизайну повернемось. Це дуже добре, що, власне, з підпискою вони так зробили, але по дизайну, я погоджую, що реально, типу, це вже «Повернись живим» реально на рівні Кока-Коли. Дуже класний лозунг, відповідно, дуже класні кадри, ви бачите одразу, типу, на що йде ваша гривня, що хлопці на фронті цим всім активно користуються. Супер. Йдемо далі. Опа. А от і екшен. Дуже гарно. Йоу. Регулярні пожежі війську пришвидшують нашу спільну перемогу. Ваші підписки, донати на загальні рахунки фонду допомагають нам оперативно реагувати на потреби сил оборони і здійснити екстрені закупівлі. Це дуже топово. Це не обов'язково, правильно? Типу, цього могло би тут не бути, але, власне, дуже круто, що додала, агенція. Може, внизу ми побачимо, хто зробив цей сайт, поки я не пам'ятаю, хто це. Але отакі фішки додавати, це дуже круто. По-перше, знову, це метафора, так, вверху йшло про гривня і зброя. Дуже класно, понятно, по скролу анімація. Це завжди виграшна, думаю, стратегія на другому екрані застосовувати щось, що неочікувано, тобто перевищувати очікування глядача, тоді в нього є мотивація скролити далі, і синя так працює воронка. А якщо на другий екран люди не доходять і розуміють, що їм не подобається, дуже мало ймовірно, що вони до кінця дочитають. Опа, і отакий прикол. Кожен, він вирізняється. Це прикол, який зараз юзуть багато, і ми в останніх, напевно, декілька проєктів щось схоже використовуємо. Не любиш? Це мене дратує. Воно ніби очікується, що ти будеш це читати, це бред. Це прийом заради прийому. Типу, якогось сенсу такого глобального воно не несе. Просто якби прикольно, такий собі, я це бачу завжди як лоудінг. Окей, типу, ще класний копірайт. Бачите, все, тут якась статистика, за 97 днів ми витратили на допомогу силам оборони понад 2 мільярди гривень. В принципі, тут такий сильний копірайт. І кадри, на що йдуть кошти, який цей фонд збирає. Здебільшого, це є таке, що керівники фондів біля коробок стоять. Тут Тараса Чмута, побачите з коробка. Він це постить в Твіттері в себе. І внизу в нас великі цифри, знову ж таки, ще раз показують, скільки коштів зібрано. Ще раз можемо підписатись.
якась монобанка загальна. А що це перетворюється? Зброя перетворюється в Коди якісь, як я так розумію. код? Ну так, дуже, напевно, банально було би, щоб ці цифри рухалися там з якоюсь ймовірністю, Оці? типу, плюс там 2 Типу, вайві додавались, так? 200 гривень щогодини. Це підв'язати, статистично напевно, можна дуже було би важко. зробити, але ні, ну це ж ти враховуєш в річному розрізі, скільки в тебе приходить грошей там в місяць, квартал, ла-ла-ла, і можна середню в годину донацію розрахувати, і також її цей. Це буде І більш також, візуально. Так, і також можна паралельно витрату, типу, і включити такий біном. Скільки Графіка, донатів, ту зиму. скільки витрат, і тако, типу, о ні, ми перемагаємо, о ні, ми збиткові, треба долучитися. Треба докинути більше. Ну так, цікаво. Що значить, що по дизайну? Ну класно, типу, знову ж таки, мінімалістичний дизайн, окей, класна графіка, знову ж таки, метафора перетворення там якихось там цифр коду в справжню зброю. Кнопки, велика інформація, все дуже круто. І тут в такому табличному, знову ж таки, контрастному, класному виді показано, скільки було закуплено того чи іншого, ну топово. Це витрати? Я так розумію, скільки, ну, що було закуплено за весь час. 93 пікапи, там, 2000 дронів. Цікаво, як часто вони це оновлюють. Навряд чи кожен день, да? Типу раз в тиждень, напевно, можливо, треба буде послідкувати. Перебивки такі, да, перебивки. Щоб не втомлюватися від тексту. Так, щоб люди бачили. Да, ну дуже класно. І ще бачите, ми можемо побачити, як це все виглядає, конкретна якась зброя в дії. Тут у нас гранатомет, про гранатомет все. Тут квадрокоптери. Отака. Це для того, щоб, напевно, люди просто більш розуміли. Мені подобається підписка на перемогу. Да, підписка. Воно вже таке саме формулювання? Та. Угу. Пікапи. Оптика, щоб це було, можливо, табами, бо ми це скролимо, і це насправді ти втомлюєшся. Одна та сама композиція. Да, до кінця вже нема сенсу. Крім поясновище, для літньої кампанії ми закупили та передали силам оборони. І футерочок у нас є, інші проекти, звітність. Підкачав. Да, футерок насправді такий дуже бюджетний. Я завжди говорю, що я фанат великих футерів, щоб туди вмістити просто тут все. Можна було зупинитися. Да, я тако внизу просто ще додати соцмережі, кінець. Це внизу дуже негарно. Та-да. Вибачте, але дуже негарно. Хто зробив? Було б класно, так, якщо б вони все ж таки вказали. Може хтось знає з вас, друзі, то напишіть, будь ласка, в коментарях. А можливо, хтось з фонду подивиться і змилується над агенцією, яка це зробила, і все ж таки дасть їм правки по футеру. Окей, let's move to the next one. Креативні тренди. Гарний сайт. Давай дивитися. Deposit Photo зробив лендінг. Креативні тренди 2023 року. Я не знаю, як цей сайт оцінювати, тому що такі сайти зазвичай вони про візуал здебільшого. Да? Це як презентація. Вони просто показують саме ці тренди. Ну, давай таке перше питання. А що таке Deposit Photo? Де ми нам зрозуміти, що таке Deposit Photo? Це проект. Окей, і тут є про проект. Тому першим ділом ми улітаємо в внутрішню сторінку і читаємо, це є проєкт вже по новому рукопису. Я думаю, що люди, які будуть приходити на цей сайт, вони будуть приходити тільки через якісь соцмережі, Deposit Photos. Ну, я знаю, що це стоки. Це сток, це компанія, яка займається стоками. Стоковими фотографіями, відео, тобто вони знімають контент на стоки. Перше, чому треба вірити вам, що ви визначаєте тренди, або ви можете казати? А чекай, як не пишуть, креативні тренди, просто креативні тренди. Ну окей. Аудиторія, це теж нове слово. Так, це рукопис якогось 34-го року, до якого ми повернувся. Я чесно не пам'ятаю рік. Так, ну що, я бачу тут акцент на рендерах. Тобто вони наробили рендерів. Я чесно не фанат таких градієнтів в типографіці. Я би не сказав взагалі, що це тренд. Це, можливо, був тренд на Behance пару років тому. Саме мені не хотілося б читати, тому що мені не подобається, як виглядає там типографіка, це копірайт. Але давайте дамо шанс і подивимося, що тут нижче. Захоплення аніме, єднання з природою, дивовижний вік, ефемерність. Це тренди на фотографії, йоу. Це не тренди в цілому, це креативні тренди саме на фотографії, тому що, власне, вони спеціалізуються на фотографіях. Ну добре, я не тренд. Давай, ти не шариш в цій штуці? Не тренд ресерчер, але мені здається, просто з такого банального спостереження, що зараз чіткий стронг тренд на ретро. Повернення до цього ретро, подивитися відео, де ми оглядали сайти. Та автомобілі, зараз всі нові автомобілі мають оці ретро-фари, все повертається, одяг. 24-й рік це про ретро. Мені взагалі не подобається цей сайт. Вау! Ну добре, це ми не цільова аудиторія, тому це так собі. Я погоджуюсь, давай не будемо тут залишатись. Загальне враження, що якоїсь рекламної кампанії, яку вони створили, це, напевно, свою роль відіграє. Люди, які насправді цікавляться цими фотографіями, слідкують за Deposit Photos, їм буде цікаво подивитися, що, власне, вони за тренди. Один раз зайти сюди подивитися, але бо я сюди попав, мене, хоча я теж працюю з фотографіями постійно, вау. Мене воно не збуджує. Безпілотний авіаційний комплекс. Містер Байрактор. Мені не подобається перший екран. По кольорах, по-перше, дуже слабий контраст типографіки з фоном, воно на тоненько. Да? Можливо, якщо там перевіряти по контрастності, то воно десь на межі з тим,
що воно хтось вже може не дуже прочитати. Я розумію, що напевно логотипи не варто тут докапуватись, але поєднання. Тобто, якщо перший взагалі в Skyatona був розроблений брендинг, тобто не одночасно брендинг і сайт, а спочатку у них був брендинг, логотип, на основі цього будувався сайт. Тоді в мене питання, чому власне? Тому що вони так зробили, окей, такий, блін. Дивіться, як тісно тут кнопка до краю екрану прямо. Таке відчуття, що тут якась сітка поїхала, да? Воно дуже тісно, занадто тісно. По-перше, така класна форма в цього герба, іконки, так, да, оце як для гітари. Оця штука. Медіатор, так. І класне заокруглення. Я би якось це використовував, наприклад, такі самі форми, але оця пілюля здорова, яка в нас в хедері. По-перше, дивись, скільки пустого простору. Для чого ця пілюля була тут? Якщо, по суті, якщо її забрати, буде тільки чище набагато. Вона створює ще більше напруги якоїсь. Реально, її забрати, в нас немає пунктів меню. Якби тут були пункти меню всередині, окей, ми їх від'єднали, від загального контенту, на хіросекції. Так, у нас просто пуста зона всередині цієї пілюлі. Розумієш, вони хотіли її трошки збалансувати оцю велику пластину і оцей текст, вони ж однакові, бачиш, шириною. Інша справа, як їм це вдалося. І червона обводка ось ця, це мені дуже дивно. Чому акцент на це? Вони акцентують цифру 3. Кнопка, Вау! Motion дуже серйозний. Ти дивишся? Ні, окей, 3D рендер класно. Ти повинен запічити людям, які будуть як читати ось цей текст, це? друже? Подивись на ось це. Розтягнути на всю ширину екрану. Мені тако читати. Та це немає різниці. Тобто люди, які повинні сюди вкинути гроші, як проінвестувати в команду, вони дивляться, окей, команда, інноваційна. Сайт розробили. Іди сюди. Сайт розробили мегасайт. 2006 року. Ні, це команда. То Skyatone, виходить, вже. Так. Тому я розумію, що в них відповідні бренд-гайдлайни були якісь. Скоріш за все. Але як для команди з 2006 року дуже мало інформації, хто вони такі історичні. У нас аж не згось, бачиш, 17 років досвіду, але це якось не передається взагалі. Так. Сайт ніби реально команді один рік. Про компанію ми перейдемо. Скролем вниз. Звісно, це може бути ще трохи сенситив інформація, але... Кольорами біда. Тут біла обводка, тут чорна, тут червона, товщі, різні товщини. Я чесно хотів тут це критикувати. Таке рішення, це дуже дешево. Дуже дешево. Дивись, яка міжстрочна відстань. Може, судження якісь будемо оцінки ставити? Оцінка? Я ставлю з 10. 10 це ніби вау, іди сюди. 1, хочу швидко вийти. Давайте перший, що дуже запропонував. Добре, я ставлю... Це загальні просто враження. Загальні враження. 7 балів. Чому 7? Тому що я думаю, що людина, яка сюди має зайти, вона рідко заходить на схожі сайти, і відповідно в неї буде вау-ефект. І більше того, я переконаний, що людина вже знає про фаундерів, перш ніж вона сюди зайде, і їй не потрібно буде цю інформацію дізнаватися. Інша справа що є з цими шрифтами біда, і воно має якісь такі відчуття не до кінця проробленості. В мене, в принципі, як людина, якої трохи є вже надивленість. Тому 7. Окей, я ставлю оціночку ось цю. Бачиш, яка тут обкреслена, в принципі, 3, тому що, тут є багато складових там успішного дизайну, і по кожній складовій в них 3. По типографіці, по сітці, по композиції, там, динаміці. Мені що тільки подобається, це рендер, і то насправді він якось дуже довго працює. Я придираюсь. Я придираюсь. Що ми для цього і знімаємо, щоб якось трошечки придиратись. Навіть по UX просто, як зчитується оцей текст, це неможливо читати. Я нічого не побачив, поки ти не сказав. Це можна просто тільки цей текст розбирати 5 хвилин, чому він неправильно зроблений. Тому 3 і let's move to the next one. В e-commerce в тебе трошечки досвіду є? Чітко. Про що? Давай зрозумію. Це є смачно корисно. Це доставка їжі, напевно, фабрикатів, тому що... Яка піднімає настрій, правильно? Good mood. Їж їхній фуд, і тебе good mood. Це зображена на першому екрані. Це люди з брекетами. З брекетами. Відповідно, їжа не волокниста. І не дешева. Мають свій фургончик брендований. Це прикольно, до речі. В першому такому банері показати план-локацію. Зрозуміло, цільова аудиторія, жінки, айтішниці. Дивись, солодощі. Яке тут хелсі? Тут не про хелсі. Хоча, може, це по 100 гривень за тістечко. Хочу дружити, дивись, я винесли вверх. Це що значить? Це значить, що якась реферальна програма. Гості знову просять щось без цукру та лактози до кави. Кейтерінг? Це доставка їжі. Почекай, саме оцей що собі можемо запропонувати ваші кав'ярні. У вас є кав'ярня, вони для вас, власне, пропонують продукцію, щоб ти продавав свої кав'ярні. B2B. B2B. Але
Чи може бути сайт одночасно B2B і B2C? По візуалу мені все Мені подобається. дуже подобається, да. На e-commerce Це- зазвичай екстремально рідко коли роблять, особливо якщо це Це B2B дуже якийсь чітко. e-commerce. Зразу є офер, тобто про мінімальний чек. Акції, що шукаєте взяти майже біля логотипу. Так, десерти, новорічна колекція, торти, Healthy Box. Цікаво, Номер торти і Healthy Box. телефону, сошали, ну типу, з точки зору навігації І по кольорах приємно. Найважливішому, да, це дуже чітко все. Кольори з Е, логотипчиком. Але тут тільки солодощі. І Healthy Box, але теж солодкі. А розумієш, це можливо Кондитерка. Це можливо від Good Food цей Ти думаєш? десертний Ні, в відділ. них є і на основному, здається. Працює на Shop Express. Коротше, давай. Чекай, йой, тут анімуються іконки. Я зараз трошечки залип. Дивись, по-перше, як анімуються ці штуки, коли наводиш. А вони всі рухаються стабільно. Гарно. І ще логотип рухається. Диви. Отакі дрібниці насправді. Тобто, ну це реально може помітити тільки дизайнер, напевно. Я думаю, що воно на якомусь рівні впливає. Тут сердечко рухається, тут це рухається. Блін, я фанат з таких малесеньких СВГ якихось анімацій. Це дуже класно. І дизайнер молодець. І мікроанімації, оце є тренд. Але то фотографії, добре, не будемо повертатися до старого. Давай проскролимо головну поки потрошки. Давай подивимось, чому саме Good Food. Ага, йой, тут все рухається. Ти подивися. Всередині рухається, по наведенню рухається, ротейто цей. Іконки нетривіальні, такі, типу, цікаві, там 2D-шні, промальовані. Бігуща строка летить. Блін, враховуючи, що це насправді B2B e-commerce, він дуже класний. І саме основне, що він дуже сильно корелює з офером, так? Product page. Він виглядає вкусно, як, напевно, їхня продукція. Дуже чітко, що зразу Показано, що зрозуміло, доставочка. доставочка новою поштою. Типу, Тут, можливо, хотілося б трошки розділення зробити кнопку, можливо, зеленою, щоб рифмувалося. Кошик зелений і тут зелене. Тому що Але в нас це- зараз у нас просто червона ціна, червоний там хедер, і відповідно кнопка червона, ніби вона другорядна, але вона ніби основною має бути. Тому от такий момент, що зеленим би хотіли зробити. І взагалі не знаю, чи це можливо не дуже актуально до цього сайту, але недавно почув таке правило, чи прочитав десь, що ніколи не робіть основні кнопки на сайту в колір там логотипа, тому що воно не буде контрастувати. Якщо у вас логотип там червоний, іконки червоні, не робіть кнопку червоною. В брендингу зазвичай мінімум 2 кольори має бути, тому кнопка має бути унікального кольору зазвичай, щоб вона власне виділялась як найважливіший елемент на сайті. Трошечки education, що додамо сюди. Фотографії гарні, подивись, Як сторіс. відфоткали все, як сторіс виглядає в натурі. Ну насправді тут не багато що коментувати. Сайт зроблений дуже гарно. Клас, так. Зразу є теги, зразу є зрозуміло, що це є доставка новою поштою, що забирає всі сумніви до того, як воно може доставлено бути, чи воно зіпсується чи ні. Очевидно, що люди вже це все продумали, раз вони гарантують можливість доставки. І пройдемося по чекауту. У нас тут є додані продукти, Знижка, вартість, дивись. знижка, вартість доставки не Мені врахована. знаєш, що дивно, сорі, що перебив. Чому не пояснюють, звідки взяла знижка? Тут точно не пояснюють. Healthy Box під ялинку. Ну окей. Вартість доставки невідома. Добре, оформлюємо. Давайте оформимо, подивимося, що буде у нас по чекауту. Раз, два, телефон, емейл, країна, дата чекай. народження. І ще обов'язковим зробили. Це тупо. Ну, типу, очікується, що люди будуть заповнювати і їх будуть вітати, і вони будуть більш лояльні до бренду. І отримати подаруночки якісь на Але я ніколи не ввожу свою дату коректно. У мене там якийсь 27-й рік народження постійно. Ну і обов'язково робити стільки полей, це теж не ок. Типу, людям хочеться тако, клік, зробив, купив. А вже щось додаткове можна по факту потім спитати. Подовжуємо оцей власне user flow. Якщо людина не в контексті, зараз в дорозі знайшла вас там в метро, десь йде, і вона бачить, що це довго робиться, все, ставить телефон в карман, забуває про те, що Зрозумій, вона що хотіла це тут щось сорі, робити. що я привів, я згадав, що це цільова аудиторія B2B? жінки. І там дуже важливо. Знак зодіаку? Да, розкладка якась залітає зразу. Я не Дівчата, хочу які дивляться, виводити. помчіть реально, типу, наскільки для вас би було ось це? Це дуже релевантно. Каріна, Коментар даш? коментар. У нас є незалежний цей експерт. Експерт. Ходи сюди. Ти тут, наприклад, оформлюєш доставку собі там бокса з солодощами, і є тут обов'язкові поля, ім'я, прізвище, телефон, імейл, країна, місто і дата народження, теж зірочкою. Для тебе це була проблема? Ні, не було б. Ти б Бо я буду думати, що це типу мені буде знижка до дня народження приходить. А, тобто в тебе корисні цілі Да. і типу окоп ще. Ну так. Навіть якщо цього не пояснили тут, що тут буде знижка тобі. Ти собі будеш так сама думати, щоб ти навчена. Ну круто. Або вона запускає такі штуки. Це твій сайт? Дивись, країна доставки міста це все в доставці. Тобто тут дабл-чек. Ну, точніше, два рази потрібно буде це вводити, і це тупо. Це реально тупо. Завжди краще розбити на декілька кроків, ніж одночасно там 9 інпутів давати для Просто заповнення. я ставлю цьому 10 з 10 сайту. Я теж. Все дотримано, все дуже